Утром 18 октября в оккупированном Луганске взорвался автомобиль с российскими военными. Сначала оккупационные власти новость про взрыв пытались выдать за ДТП. Позже стало известно, что взорванным автомобилем мужчины оказался майор Дмитрий Первуха. На оккупированных территориях Украины он занимал должность так называемого начальника штаба по службе войск и безопасности военной службы. Еще раньше похожая история произошла и в оккупированном Мелитополе. Там взорвался автомобиль ВАЗ, в котором находились российские военные. Операцию провело украинское подполье в координации с ГУР. Они устроили россиянам минную ловушку. Кроме того, партизаны на оккупированных территориях регулярно устраивают диверсии, подрывают железные дороги, мосты, инфраструктурные объекты и склады с боеприпасами, чтобы затруднить логистику оккупантам и снизить их боеспособность. Также они отслеживают передвижение российской техники и передают координаты ВСУ. Делают все возможное, чтобы россияне не чувствовали себя как дома и не могли легко закрепиться в захваченных регионах. Це все відбувається через те, що є інформація, а це теж частина спротиву. Інформація, яка надходить нашим збройним силам, силовикам, іншим спецслужбовцям, які можуть відповідним чином реагувати. Якщо у тебе у партизана добрий смартфон, і ти можеш повідомити українські збройні сили про розташування складу з комплектом. Це як «Хаймарс». Значить, завтра передав дані, завтра прилетіла ракета. З початку повномасштабного вторження армія партизан в окупації значительно еволюціонувала. Два роки назад підполье діяло менш організовано і часто координувалось на місцевому рівні. Тепер партизанські групи більше співпрацюють з українськими військовими і спецслужбами. А це, в свою чергу, дозволяє їм проводити більш складні и эффективные операции против российских сил и коллаборационистов. Поэтому сейчас партизаны стали более целенаправленно атаковать представителей оккупационных властей. Якщо раніше опір було помітно, що він є постійно, практично там десь якісь були акції, то сьогодні він став більш ефективним і більш точковим. Ну, я додам, що він став більш професійним. Але він нікуди не подівся абсолютно. В Енергодарі підірвали автівку насмерть якогось представника там охорони АЕС, якийсь там модний був дядя. Підірвали його. Не так давно ще була акція, здається, на Мелітопольщині. Деталей не пам'ятаю. І буквально на початку жовтня в Бердянську було підірвано автівку аж цілого судді, який перезувся і залишився один з небагатьох, до речі. Суддівського корпусу перезувся і залишився працювати суддею, але вже на окупантів. За 2,5 роки повномасштабної війни Росії проти України на окупованій території произошли десятки загадочних взривів авто колаборантів і окупантів. Хтось ліквідірован, хтось тяжело ранен. І все це робота українського підполья. Є ще певна кількість подій, які не потрапляють в медійну площину, в медійний простір. Вони не потрапляють через те, що переважна більшість партизанських акцій вчиняється не тоді, коли зручно зробити фотки, зручно зробити якісь там відео. Це підірвані автівки вночі, в комендантську годину, це закладена вибухівка десь теж тишком-нишком, не на очах, зрозуміло, що в людей. Тобто багато цих акцій відбувається реально в режимі підпілля. І я нагадаю, якщо це має якусь цікавість саме для матеріалу, я нагадаю, що в Бердянську, саме в Бердянську, свого часу підпілля, спротив, партизани, як завгодно можна назвати ці рухи, героїчні рухи, вони свого часу зірвали так звані президентські вибори в Бердянську. Коли вони були на початку року 24-го, були так звані вибори, вже було два роки окупації, ніби там окупанти контролювали просто все. Було знищено, підірвано в автівці одну з працівниць окупантських цих виборів з системи виборчої. Її було знищено. Потім були вибухи на дільницях. І окупанти навіть не змогли провести вибори в класичному вигляді. Тобто дільниці не відкрилися для голосування. Вони проводили ото
дні голосування на піньку, там на капоті десь проголосували і все. Дільниці вони навіть не відкрили. Таким образом, форми і методи сопротивлення во время окупації не ограничені. Партизани сотрудничають з українською розвідкою по різним причинам. Основная мотивация – идеологическая и патриотическая. Люди искренне поддерживают Украину, а не Россию, и ждут деоккупации. Других людей к партизанской деятельности подталкивает финансовое вознаграждение. А некоторыми движет личная месть. Ведь с начала оккупации у кого-то россияне отобрали бизнес или убили родственников. Также сотрудничают с украинскими спецслужбами категория людей, разочарованных в российской пропаганде. Тем временем в Кремле также недовольны тем, что силовики за год оккупации не подавили украинское сопротивление. По информации ГУР, для выявления партизан спецслужбы РФ устраивают массовые проверки и допросы. Так местных проверяют на лояльность власти. Они работают по принципу: бросьте в каждого камень, и вы можете ударить шпиона. Известно, что у российских силовиков есть списки якобы подозреваемых в партизанской деятельности. Это активисты, бывшие военнослужащие, волонтеры и все те, кто был замечен в поддержке украинской армии. Такие люди считаются угрозой и часто подвергаются репрессиям. Более того, россияне настолько обеспокоены удачными операциями украинского подполья, что запретили силовикам на оккупированных территориях носить военную форму в свободное от работы время, поскольку боятся, что на них будут совершать нападения.